спиритом душі. Менше. Тобто, двох тижнів ми приймали заяви на внесення додатково до списків. Нам надійшло 248 заяв. На сьогоднішній день в уточних списках у нас 22 656 виборців. Вже багато людей проживає на далекій відстані від Сан-Франциско. Комісія теж намагалась сприяти людям, щоб організувати приїзд сюди на виборчу дільницю, організовані автобуси церквами, українськими громадами, Сакраменто, з Лос-Анджелесу. Люди збираються, будуть їхати колективно. Поки над нами вітає той призрак комунізму, так мовити, я думаю, що нам буде важко, але от зміняться покоління. Ну, в мене надія, що, так скажемо, 20-30 років ми побачимо вже досить серйозні зміни. Умови для бізнесменів, створити умови для молодих людей. Ну і, звичайно, євроінтеграція – це, напевно, найважливіший пункт програми. Ні, ну і, коротше, тобі було. Ви мені блокуєте вхід людей. Десь там збоку.